Еще раз доброго вечера. В эфире программа «Бугунь». Сегодня это вечерний информационный эфир на телеканале АТР. И тема нашей последней части нашей программы – это те дела, которые ведет Украина в Европейском суде по правам человека, связанные с агрессией Российской Федерации против нашей страны. І готові вам представити нашу гостю Маргарита Сокоренко, начальник відділу при Мін'юсті, дуже довга назва посади, але, як ми для себе з'ясували, начальник відділу при Мін'юсті, який відповідає саме за представництво інтересів держави Україна в ЄСПЛ, так? Так. Не помилилися? Ні, не помилилися. Доброго вечора. Я уточню, начальник відділу представництва держави в міждержавних справах, секретаріату урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини, і це структурний підрозділ Міністерства юстиції. Тобто Міністерство юстиції цими питаннями опікується. Так, от скажіть, будь ласка, для початку, щоб ми зрозуміли, скільки взагалі в ЄСПЛ, в Європейському суді по правах людини, зараз знаходиться позовів щодо України щодо Росії в контексті агресії Росії проти України? В Європейському суді з прав людини зараз є 5 міждержавних заяв. Це міждержавні заяви України проти Російської Федерації. Ці справи, вони пов'язані із порушеннями прав людини, які мають місце в результаті агресії Російської Федерації. Стосуються вони Автономної Республіки Крим і так само порушення прав людини, які мають місце на Донбасі. Це 5 справ, це 5 позовів, які подає саме держава Україна проти держави Росії. Так, це ті позови, які готувалися нами і подавались до Європейського суду з прав людини, де Україна – держава-заявник, і Росія – це держава-відповідач. Так, тобто це міждержавні справи. А ще є індивідуальні справи, коли подають безпосередні потерпілі від агресії Російської Федерації, які знаходяться або проживають або на Донбасі, або в Криму. І такі справи, вони подаються з того, що ми зараз знаємо, це проти України і проти Російської Федерації. Тобто, чому проти України? Об'ясніть, будь ласка. Проти України там люди також скаржаться про те, що Україною не було виконано певних позитивних зобов'язань, тобто не було захищено, не було проведено, наприклад, розслідування в зв'язку з подіями, на які вони скаржаться до Європейського суду з прав людини. Якщо це перевести на таку дуже побутову тему, тобто, наприклад, будинок знаходиться десь в сірій зоні, чи взагалі там у Донецьку, Луганську, людина лише, давайте розберемо там справу, будинок знаходиться у Донецьку. Люди поїхали, бо були вимушені бігти від російської агресії, переїхали на територію, яка контролюється урядом, потім вони подають в ЄСПЛ позов щодо майнових прав, так я розумію, і на Україну, яка не захистила їх будинок і не захистила їх від російської агресії, і на Росію, яка була ініціатором цієї агресії, так? Так, єдине, що це ми гіпотетично окреслюємо ситуацію, тому що поки що саме такої категорії справ до нас не надходило. У нас доволі такі невеликі поки що групи справ індивідуальних, ми так називаємо це індивідуальні справи, це ті, які подаються подаються безпосередньо потерпілим. Фізичні і юридичні особи, це термінологією Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, на основі якої оперує Європейський суд з прав людини. І єдине, що подібні справи, ми про такі дізналися влітку 2016 року, коли Європейський суд опублікував перші рішення по таких справах. Єдине, що цікавий момент, ми не були залучені, тобто ми не давали свої позиції по такій справі. Тобто ви взагалі не знали о них, да? Я поясню, чому виникла така ситуація. Перед тим, як справу направити державі на надання коментарів і на надання позиції, так, суд вивчає спочатку, чи справа є прийнятною. Тобто, якщо вона апріорі є завідомо
Неприйнятною він може без Чи в коментування юрисдикції держави суду. винести рішення про неприйнятність. І це якраз от ситуація цих справ, про які я згадала. Там було декілька справ, здається, їх 5 чи 6 таких справ було. І ми просто вже дізналися про саме рішення, де суд казав, що заявники дійсно скаржились на ситуацію, коли було зруйновано їхнє житло в зоні, де проводиться антитерористична операція, де Україна не має контролю, не має доступу зараз там. Але суд сказав, що він їх відхилив як неприйнятні, вказавши на відсутність доказів, ненадання доказів особами, які скаржились до Європейського суду. То треба розуміти, що навіть якщо особа звертається до Європейського суду, все одно є мінімальні критерії обґрунтування таких скарг. Всі відхилені подібні? Ні, не всі, тільки ось ці буквально кілька справ, про які суд 5 Маргарита, какие требования у людей? Компенсация страны украинского государства? Ми не бачили ці, так як ми попередньо на коментування не отримали ці індивідуальні справи, відповідно ми не бачили, які були вимоги, те, що люди вимагали від держав, відповідачів. Ну, давайте поговорим про те 5 дел, о которых вы сначала сказали, про государственные дела Украины против России. Вот расскажите о них, что это за дела и на какой стадии они находятся? Ці всі справи знаходяться на стадії прийнятності. Тобто, коротко по процедурі. Зараз у нас по міждержавних справах відбувається, є стадія прийнятності. І стадія прийнятності – це те, про що ми казали, суд вирішує, чи в його юрисдикції це. Так, вирішує юрисдикції, і чи, так як ми, наприклад, Україна, скаржимось проти Росії, чи є підстави вважати, що Росія і залучена, і може нести відповідальність за ті порушення прав людини, про які стверджує Україна як держава. І зараз саме ось цей етап. У нас всі 5 справ знаходяться на цьому етапі. Перша справа Україна проти Росії. Це перша справа, вона була подана 13 березня 2014 року. Стосувалась на цей момент, вона стосувалась тільки Криму, тобто ми тоді вже відслідковували ситуацію, те, що відбувалось по Криму, максимально оперативно збирали те, що могли зібрати на той момент інформацію, аналізували. І на основі того, що ми зібрали, ми вже тоді побачили, що можемо подати першу заяву в Європейський суд. Вона була подана. Потім ми почали активно збирати інформацію додатково. Знову ж таки, розвивалася ситуація негативно не тільки в Криму, а вже потім, пам'ятаємо, перейшло це все і на Східну Україну. Ми так само відслідковували цю інформацію, і влітку 2014 року було подано доповнення, велике доповнення до того, що було подано в березні. Тот же иск, но доповнений. Так, та сама заява, але доповнення до того, що було подано. А що там написано в этих исках? Вот на пересказі. Там стосується, перше питання – це порушення прав людини, яке гарантується конвенцією зі сторони Російської Федерації. Тобто по Криму ми відображали факти переслідування українських активістів, журналістів, які на той момент намагалися відобразити ситуацію, показати, що відбувалося насправді. Ми пам'ятаємо, як намагалися перешкодити відображення реальних подій. Це було зі сторони так званої Кримської самооборони. Так само, як було відображено присутність російських зелених чоловічків. І оскільки журналісти, громадські активісти, кримські татари тоді переслідувалися і за їхню роботу, і за їхню позицію, і учасники акцій на підтримку єдності України. 26-го ви маєте на увазі, так? І 26-го, і далі все, що відбувалося. Тобто це тільки 26-го, це буквально все те, що відбувалось далі. По Донбасу там стосувалось так само перелік порушених прав, це право на життя, це і людей, яких вбивали представники, тоді вони себе назвали Народне ополчення Донбаса, потім там вони себе назвали армією ДНР. І Народною міліцією. Народною міліцією, так, це випадки катувань, коли людей затримували, викрадали, затримували, поміщали в підвали, чи там будь-які підвальні приміщення, чи взагалі якісь приміщення, захоплені приміщення, їх катували. Тут пов'язано і скарга на порушення права на свободу і особисту недоторканність, це 5 стаття, це в зв'язку з викраденням і триманням в полоні осіб. Це такі основні, такі яскраві моменти були відображені в цих скаргах. Скажіть, Маргарита, а в цих ісках указані конкретні факти, конкретні імена людей? Там тоді відображалась інформація
отримана від наших органів, да, тоді вказувалася інформація от осіб, що от така-то кількість осіб, чи от Там такі-то люди от были випадки. убиты, люди были Да, похищены, люди были задержаны и так далее. Так, так. Так, це перша Тобто це було справа. так, це перша справа. Так. А друга справа, вона виникла так само влітку 2014 року, якщо пам'ятаєте. Тоді з'являлася інформація про те, що дітей-сиріт не давали вивозити з території, де відбувалися безпосередні бойові дії, і їх викрадали представники тоді так ДНР або ЛНР і вивозили на А територію тогда Російської это вот как раз Федерації. та история, что доктор Лиза, ныне покойная, вот она занималась вывозом детей из детских домов, сирот Мені в здається, Российскую що- Федерацию, да? Доктор Ліза була пізніше, але я можу І помилятися. нас не це випав. У нас випадки інші. У нас те, що ми знову ж таки змогли отримати яку інформацію про те, що там було, я пам'ятаю, перший випадок це зі Сніжного було. Це саме перший випадок викрадення дітей, вивезення на територію Російської Федерації. Там ще потім кілька було в Луганській області. Там ми тоді справа починалася взагалі із того, що ми там отримали 12-го, ну по суті, в хронологію. 12 червня ми отримали інформацію, в ЗМІ з'явилася інформація, що дітей викрадають і вивозять. Ми тоді отримали від органів наших підтвердження, що дійсно таке має місце. І от сьогодні-завтра діти будуть вже на території Російської Федерації. І ми тоді, на основі того, що в нас було на той момент, ми написали звернення до Європейського суду щодо таке правило 39 Європейського суду, коли заявник або держава, або конкретна особа звертається до суду проти іншої держави, щоб суд дав вказівки іншій державі вжити певних дій в інтересах тих осіб, по яких звертається це якісь людина. попередні Так, дії, і ми так? тоді Запобіжні заходи. запобіжні заходи, попередні дії, так. І ми тоді звернулися до Європейського суду з таким клопотанням, щоб Російська Федерація повернула нам дітей і забезпечила безпеку для повернення дітей в Україну. І тоді ж, буквально того ж дня, як ми подали це 39-те правило, це клопотання по 39-му правилу, того ж дня Європейський суд ввечері задовольнив це клопотання, Тобто і швидке реакція реагування, була моментальна. Що не схоже А это помогло насправді. практически? Тоді дітей на наступний день вернули, але треба розуміти, що це все-таки було не тільки саме виключно наша робота, там залучене був і Міністерство закордонних справ, вони тоді через консула шукали цих дітей, намагалися їх повернути так само в Україну. Тоді, я пам'ятаю, і Валерія Лутковська так само була залучена, уповноважена Верховної Ради з прав людини, так само була активно займалася, відслідковувала ці питання. Тобто треба розуміти, що це був, скажімо так, результат швидкого реагування всіх органів, які А могли сейчас, бути. Маргарита, а сейчас вот эти два иска в каком состоянии находятся? Ці дві справи зараз на стадії прийнятності, тобто по Криму, перший це. Они еще не приняли к рассмотрению? Суд Прийняли. розглядає, Да. і прийняттість полягає в чому? Суд взяв їх до свого розгляду і вже подав Росії запитання для того, щоб вони прокоментували. И они ждут ответа от властей России. А Росія вже надала коментар саме по Криму. Ми вже навіть дали відповідь. И на что они там коментар. написали? Что все нормально, все хорошо, По Криму нет вони проблем? взагалі сказали, що вони не мали відношення до того, що там відбувалося, що це люди самі захотіли, це висловили своє бажання приєднатися до Росії. Самооборона. Так, це було волевиявлення народне, і Російська Федерація може може нести, має якусь юрисдикцію, то має відношення вже з 21 березня 2014 року. Тобто до того часу вони наче взагалі ніякого відношення То есть стосунку они до цього сказку не про мають. зеленых человечков и там рассказывают, продолжают. Звичайно, что- да. вони навпаки навіть говорять, що спочатку, пам'ятаєте, в 2014 році була в них позиція, що там нікого ж немає, потім А була потім позиція, Путін їх здав всіх сам. Да, потім Да. Путін сказав, типу, да, ми там були, але ми просто допомагали волевиявленню народу, який там хотів приєднатися до Російської Федерації. А в наших коментарях вони пишуть, якби ми просто стояли, наші люди стояли і спостерігали за тим, щоб все пройшло добре.
А, Ну, тут цікава а по позиція. Донбасу вони відповіли по цьому Вони першому позову? відповіли, а ця частинка в нас зараз на опрацювання. Це якраз от ми закінчили роботу по Криму і тепер розпочинаємо доволі таку масштабну роботу по Донбасу. Знову ж таки, загальна їхня теза на рахунок Донбасу, ми не маємо взагалі ніякого відношення, тобто тут вони притримуються. То там хоча б були ті самі зелені чоловічки, потім яких визнав Володимир Путін, а тут взагалі Ну, нічого. в цьому фільмі Я- Крим Так, народом говорили. взагалі ж прямо сказав, Так, що там так. Но она на свідчення. пресс-конференции сказала, в фильме в этом, я не понял фразу «мы закончили дело по Крыму». Там же Я маю на увазі саме коментувати це. Це такий внутрішній Переводите на язык человеческий, а то не поймут вас. Да. Ні, мається на увазі, що ми завершили з нашою роботою саме по підготовці заперечень, коментарів відповідь на позицію Російської Федерації, то це ще не кінець справи. А дальше-то что? Вот что вы Ми делать тепер будете дальше? чекаємо по Криму. Да. Зараз чекаємо, далі суд скаже, що він буде робити далі з Чи цією прийме справою. взагалі до розгляду, так? Він, в принципі, суд може дати цю позицію відповідь Росії, щоб вони ще раз прокоментували, якщо вони бачать необхідність. Може бути, що Європейський суд скаже, давайте проведемо усні слухання. Тобто тут у нас просто немає якогось такого графіку конкретного, тобто як це відбувається. Суд вирішує сам. Тут суд може доволі гнучкий в цьому питанні і може вирішити, що робити далі. То есть дата следующего заседания не назначена судом пока, правильно? Засідання взагалі немає немає. поки що. Засідань немає. Ну вот тех слушаний устных, о которых вы говорите, еще даты Нет, нет. еще не было. Когда будет эта дата? С чем вы придете в суд? С доказательствами? Вот за то время, просто пока длится это дело, да, там уже десятки людей сидят в тюрьмах, многие убиты пропали, и очень много других дел разных. Там, то есть это дело вот уже такое огромное, да? Вы готовы принести туда доказательства по всем делам, которые сейчас на данный момент? Ми якраз ось над цим працюємо. Тобто у нас не те, що ми отримали справу або коментарі, і ми тоді починаємо працювати тільки з цим. У нас відбувається це доволі така постійна, системна робота. Ми збираємо, от якщо говорити по Криму, це що от ми зараз, коли готували заперечення на позицію Російської Федерації, ми пішли таким чином, ми намагалися максимально подати позицію, максимально, щоб вона була кожна наша теза, щоб вона була підкріплена відповідним доказом. Тобто там є інформація не тільки від правоохоронних органів, наприклад, хоча нам правоохоронні органи, особливо Головненська прокуратура, дуже допомогла в роботі саме для підготовки заперечень на позицію Російської Федерації. Але крім цього, у нас ще є максимально, ми підтверджували це свідченнями людей. Тобто ми дізнавалися, що от є така людина, от є людина, яка чи була в полоні, Може стати свідком, чи була свідком конкретних якихось подій. І вона могла би підтвердити нам ряд фактів. Ми виходили на таких людей, пояснювали, хто ми, з якою метою ми працюємо, що ми зараз робимо. І у разі, якщо така людина погоджувалася з нами працювати, ми отримували пояснення цієї людини саме для Європейського суду з прав людини. І так, щоб приблизно орієнтуватися щодо Криму, в нас в результаті в сумі було зібрано 50 свідчень, тобто 50 свідків, які підтвердили, які... А я хочу конкретный вопрос задать. Вот первым погибшим гражданином Украины в ходе российской агрессии был Ришат Аметов. Это крымский татарин, который пошел протестовать без оружия к зданию Верховного Совета Крыма. Там он был, это есть запись на видеокамере, как он был похищен, потом его зверски пытали. Через несколько дней его нашли в совершенно ужасном виде мертвого. Да? И это вот конкретное дело, которое, естественно, Россия не расследует, потому что там замешана так называемая самооборона, это парламентарное формирование на службе, понятно, чьей, находящееся. Да? Вот это ли не как конкретный кейс, который можно принести в Европейский суд именно по правам человека, вот конкретно, один из таких конкретных кейсов? Дело, еще раз, и дело Ирвина Ибрагимова, которого похитили, уже тоже год назад под видеокамерами, он тоже пропал, и тоже ничего нет, и никто ничего не расследует. Вот, по крайней мере, два кейса таких наглядных. Я можу сказати більше, вони в нас долучені як частина з фактів, тобто це одні з фактів, які вказані в нашій заяві. Ришата Аметова ми ще вказали тоді, в березні 2014 року, коли подавали заяву. Ми на той момент розуміли, що
позитивного результату, ну, про якесь розслідування в майбутньому, в принципі, говорити Ну, то есть, не но можна это же буде. вы для этого и подаете эти Звичайно, иски, чтобы показать, что Россия не расследует. Вы не можете отсюда доказать прямую причастность конкретных лиц к этому, да, но что дела не расследуются, есть потерпевшие, есть их дети, их жены, но дела ну, никак не розслідуються. Це от одна з тих частин того, що ми подаємо так само, що ми йдемо в Європейський суд, що зі сторони, ну, по суті, окупована Кримський півострів, він окупований, тобто Росія там має свої вже органи, і по суті вони вже, там людина була вбита, то має бути розслідування проведене. А на рахунок Ришата Ахметова, те, що ми знаємо, те, що можна відслідкувати навіть з відкритих джерел в інтернеті, подивитися засоби масової інформації, про будь-яке розслідування, в принципі, говорити. Та там ну, понятно, що його нет. Да. Немає про що Ми говорити, так в давно принципі. розмовляла з його дружиною. До речі, вона сказала, що ну так зване слідство російське з'ясувало навіть тих людей, хто його вивозив. Вони свідчили, начебто, що вони там його кудись відвезли і відпустили, і що начебто слідство вийшло на виконавця вбивства, але, як їй пояснили слідчі, він воює на Донбасі. Ну, така інформація. І таким образом являється неподсудним. Ну, от я кажу, і що? Вона каже, ну, от це те останнє, що вона знає про хід так званого слідства. А друга справа. Давайте все ж таки проговоримо про всі 5, бо ми... Відволікалась трошки. Так, друга справа. Це по дітях-сиротах, так? Так. Лише по цих? Це лише по цих фактах, так. Третя справа, це подавалось нами в інтересах сина Мустафи Джемілєва, Хайсара Джемілєва. І цієї справи вже немає впроваджень, тому що паралельно, коли ми подавали цю справу, так само подавали його адвокати. Якщо пам'ятаєте ситуацію, його там тримали... Ну да, вивезли з Криму, перевезли в Астраханську тюрму. Да, потім взагалі вивезли з території на територію Російської Федерації. Там издевались над ним очень сильно. Так. Ми це починали, але потім через те, що подана аналогічна індивідуальна справа адвокатами, ми тоді вирішили забрати нашу справу з Європейського суду, відкликати, і ми будемо вступати у справі там, де індивідуально, як третя сторона, ну, ми будемо на боці саме заявника. Там с них можно что требовать, так как, слава богу, Хайсер вернулся в Украину, но там, наверное, речь идет об ответственности, в том числе о компенсации за нанесенный вред и так далее, да? Ну, нам ще справа не надійшла, ну, знову ж таки, ми не отримували на коментування, ми не бачили, щоб ще справа була комунікована Росії. Тобто, якщо справа комунікована іншій державі, ми вже написали лист, що по цій справі ми хочемо бути третьою стороною. Ми були обов'язково залучені до цієї справи. І коли ця справа до нас надійде, ми будемо бачити, які там саме, можливо, в процесі були доповнені скарги. То ми зараз кінцевий варіант не бачимо, але в принципі там можна вимагати і за те, що і було жорстоке поводження, і позбавлення свободи, і переміщення на територію країни. А це третя справа, яку от ми почули, зараз вже немає. Відізвали. Четверта справа, вона стосується Криму і Донбасу за 15 рік. Тут уточнення, перша справа за 14 рік, четверта Криму і Донбасу за 15 рік. А в чому різниця? В часових рамках. Тобто перша за 14 рік там факти були, які ми зібрали. Саме фактаж. А четверта це вже 15 рік. А чому це два різних діла? Це не можна було доповнити одно? Так, суд вирішив, тобто, знову ж таки, ми це подавали як доповнення, от показували, що є такі ще факти, так, але, знову ж таки, тут суд вирішує, як воно буде виглядати в кінцевому варіанті. Суд на наші доповнення написав, що от ми там присвоюємо там номер 4 цій справі, і от так само направляємо там на коментування Росії цю справу. Так само по викраденнях, катуваннях, позбавлення волі, майна і таке інше, так? Так. П'ята. І тепер найцікавіший момент. В 2016 році Європейський суд зрозумів, що йому насправді доволі складно розглядати в рамках одного кейсу територіально і Крим, і Донбас. І він вирішив розділити ось ці дві справи по Криму і Донбасу, це найбільші наші, 14-15 рік. І він розділив 14 рік справу окремо по Криму
і окремо по Донбасу. Вони по номерах, щоб розуміти, трошки можна заплутатись, по Криму Україна проти Росії, по Донбасу Україна проти Росії 5. Так вони їх назвали. І четверта справа, яка стосувалася 2015 року, це Україна проти Росії 4 по Криму за 2015 рік, Україна проти Росії, те, що стосується 2015 рік Донбас, це Україна проти Росії 6. Ну, але враховуючи, що справи третьої немає, в сумі у нас має 5. А почему они разделяют Украину? Украину на оккупированные территории, на Крым и Донбасс? Бо там, мабуть, відбулася анексія, Росія публічно, мені здається, ні? Скажіть. Ну, суд прямо не розписує критерії, по яких він просто нам написав в останньому листі, що для полегшеного, покращеного розгляду він там за територіальним критерієм він це розглянув. Ми намагалися цей момент трошечки навіть спростити, скажімо так, життя і собі, і суду. І нещодавно урядовий повноважений у справах Європейського суду з прав людини Іван Ліщина звернувся до суду з клопотанням, що з метою полегшеного, спрощеного розгляду цих справ, давайте ми об'єднаємо справи по Криму, 14, першу і там четверту в рамках одного великого провадження. По Донбасу справа там 5 по номеру 6, 15 рік. Ну, в рамках кримінального, в рамках великого провадження по Донбасу в рамках однієї справи. Суд розглянув це клопотання, написав, що він зараз ще вирішує, що він дасть нашу пропозицію на коментування Росії, як вона висловиться. І от ми чекаємо... Саме по перерозподілу мається на увазі. У меня еще один вопрос, может быть последний он будет, или один из последних, потому что время подходит к концу. Россия нарушает в Крыму еще одну конвенцию, о которой, кстати, Украина заявляла через МИД. Это конвенция о том, что нельзя жителей оккупированных территорий призывать в армию. По цій конвенції, саме по цьому напрямку ми не працюємо. Я так розумію, це в рамках ЄСПЛ це точно не подавалось такое. Це, мабуть, МЗС подавало. Так. Ми до того Мне кажется, что они только протест подавали, никаких дел не было. Но это вот конкретное нарушение конвенции. Ну, так як ми не залучені до цього напрямку, якщо це МЗС займається цим напрямком, то, на жаль, я не можу прокоментувати, можу тільки за те, що веде Міністерство юстиції секретаріат урядового уповноваженого. Маргарита, дуже вам дякуємо, бо мені здається, що ми дуже складно продиралися через ці юридичні терміни, юридичні з'ясування, і мені здається, що ми це досить успішно зробили, і після цього ефіру, ну, принаймні в мене є розуміння більш-менш, що робить держава Україна в контексті саме у ЄСПЛ, так, в контексті захисту своїх громадян на окупованих територіях. И мы ждем от вас по этим делам, когда будут какие-то результаты, потому что эти дела все подвешены, как мы поняли, да? Мы ждем вас в нашем эфире, и вас, и господина Лещину, чтобы рассказать о том, что происходит, и какие-то конкретные вещи больше пояснить, потому что сейчас это все, как мы понимаем, в процессе. Ну, до речі, на рахунок того, щоб більш детальніше, більш по деталях розповісти, найближчим часом, це наступного тижня, 25 травня, планується якраз великий брифінг міністра і Павла Петренка і Івана Ліщини з приводу якраз того, що було зроблено по Криму вже, що робиться по Донбасу, і далі як ми рухаємось. Тому я думаю, якраз ще більше детальної інформації і більше нюансів можна буде найближчим часом почути з приводу того, що ми робимо саме по лінії ЄСПЧ. Дякуємо вам за цей ефір, за ці роз'яснення. Ми кажемо нашим глядачам до побачення. До побачення.